Одне невелике питання. Скажіть, будь ласка, от ви там в 2008-2009 році декларували 2 мільйони, 1,5 мільйони гривень доходу. Ви на той час, це було 7-6 років тому, були ще молодші. Звідки ці гроші? Так, я прошу учня, як вас звати? Мене звати Дмитро Гнап. Пан Дмитро, значить, питання походження моїх статків, так, їх кількості, і не тільки грошей, але й активів, якими володію я і володіє моя родина. Це теж питання, яке, на жаль, не було винесено в публічну площину. Тому я вам обіцяю, що я найближчим часом, я зараз спеціально займаюся тим, щоб структурувати і показати, я вам покажу всі активи свої і своєї родини, я вам даю слово. І покажу їхні, ви зможете подивитись, час їх придбання, кількість цих активів, зможете побачити їх там причинно-наслідкову, ну, процес юридичний їхнього набування. І я обіцяю, що я це зроблю найближчим часом. Я вам даю слово, зараз я займаюсь тим, щоб підготувати всю цю інформацію. Я зібрав всі свої декларації. У мене маленьке питання. Це ваша квартира. Ви декларували протягом кількох років. Оце чергове відео підкреслення того, що це моя квартира. Скажіть мені, будь ласка. Я запитую, це ваша? Я спеціально, от по цій квартирі я отримав точно таке запитання від своєї дружини, яка мені запитала, слухай, Лесь, скажи, будь ласка, що це за квартиру показують в інтернеті, яка кажуть, що наша? А ми з тобою до сих пір шукаємо, яку квартиру ми купимо. Я вам кажу, на сьогоднішній день, ми вже 2 роки, 4, я орендував будинок в Кончі-Заспі до 2012 року. А з 2012 року, після того, як цей будинок, я його орендував 8 років, після того, як цей будинок продали, зараз я вам відповім, після того, як цей будинок продали, я переїхав з Катєю в місто, і вже 2 роки я живу на вулиці Житомирській в квартирі свого друга, який нам її орендує, який нам її дав можливість в ній жити. І ми її орендуємо. Я вам даю слово, що сьогодні, і в тому числі сьогодні, я з Катєю дивився іще одну квартиру. Я шукаю зараз своєю дружиною квартиру, в якій ми будемо жити. Вибачте, пане Довгий, одне коротке питання. От можна? А ви показуєте мені... Я не знаю, я запитав. Я запитав. Але моя проблема була в тому, що коли показували це відео по всім телебаченням, що нібито є якась квартира, якісь тисячі метрів, я не вийшов і не сказав, що це брехня. Гаразд. Ну, це не ваше... Я не кажу, але дивіться, я не кажу, що в мене немає квартири, тому що я бідний нещасний. Тут мене немає квартири, тому що в мене не було часу. Вибачте, будь ласка, вибачте. Вибрати, купити квартири. Це не доведено, це таке, питання таке, в 2009 році... Це не просто не доведено, це спростовано. Гаразд, ви спростували. 1+1 показав цю інформацію і написав спростовано, неправда. Подайте позов на них. В 2009 році ви декларуєте 2,5 мільйони гривень доходів. Звідки? Для того, щоб зараз дати вам відповідь на це запитання, я повинен підняти свою декларацію і подивитися всі джерела. Я переконаний, що воно, мабуть, сформовано не з одної. Ви забули, де ви взяли 2,5 мільйони гривень доходів? В якому році? В 2009 році. 2009 рік. Потім ви не декларували. Це 5 років назад. Для того, щоб мені... Я вам обіцяю показати всі свої декларації за 12 років. Ви заплуталися в мільйонах? Ну, де ви почали заробляти мільйони? Ще раз я скажу. Я не заплутався в мільйонах. Я хочу вам зараз дати точну інформацію. Тому якщо я в 2009 році задекларував 2 мільйони 200 гривень, правильно? 2 мільйони 200 тисяч. Мені треба подивитися. Ви ж дивились на декларацію? Вона ж є публічно в інтернеті. Ми можемо подивитися, скільки... Там не вказано джерело, там просто дохід. Ні, там повинно бути вказано джерело. Доход від дивідендів. Дивіденди від чого? Кількість із цих грошей, я думаю, що більшість із цих грошей, про які ви зараз говорите, це дивіденди, які отримані в якості процентів. Від чого? На депозит, який лежить в банку або лежав в банку. Це депозит, це проценти по депозиту. А звідки гроші взялися на банківський депозит? І скільки він? Друзі, це мої кошти і кошти моєї сім'ї, походження яких я готовий, я вам дав слово, що я вам покажу, починаючи за 10 років. Тобто звідки? До Київради, починаючи з Київради, я вам покажу всю процедуру створення цих коштів. Так перший мільйон звідки він взявся? Перший мільйон я заробив до того, як попав в Київську міську раду. І коли я прийшов в Київську міську раду, я це задекларував. Як? Як ви заробили його? Перший мільйон ми заробили тим, що ми купили підприємство. Яке? Ми купили декілька підприємств. Одне з яких було, я вам зараз дам кожне це підприємство, яке було повністю закрите ще пострадянських часів, в якому було майже 1000 чоловік
майже 1000 чоловік акціонерів, які мали пусті бумажки, які коштували ноль на руках, яких я об'їхав, яким я дав реальні кошти, міг потім його перепрофілювати, продати, повернути кредит і заробити гроші. І є, я вам зараз покажу деяке. Зокрема, можете взяти, подивитися, я пам'ятаю, Ріця, я не пам'ятаю, який це, 2002 чи 2003 рік. Я купив, що це за підприємство? Можете подивитись, по-моєму, центральні бані. Центральні бані? В місті Києві, на вулиці Хрещатику. Я не пам'ятаю, чи це було перше чи друге підприємство, але на вулиці Хрещатику, Михайлівська, провулок Михайлівський. І там було тисяча акціонерів? Там, не пам'ятаю, може, там було декілька сот акціонерів, яких ми купили. Можете підняти цю справу. Я взяв кредит, я купив ці акції. Я приватизував це велике приміщення, я його продав. Ці всі зділки, вони публічні. Можливо, 22 роки, можливо, 23 роки. І цей перший мільйон, він задекларований, з нього сплачені податки. Більше того, я вам скажу, я цим пишаюсь, тому що я людина успішна. Ви прийшли? Я вам дякую.